Аудіокниги українською від студії Калідор. Продовжуємо нашу традицію публікувати ваші власні озвучення та переклади. Сьогодні на черзі чудове оповідання від Фредеріка Брауна у виконанні Олександра Кочеткова. Фредерік Браун. Стукіт у двері. Є одна коротка страшна історія, яка складається з двох речень. Остання людина на землі сиділа в кімнаті в повній самоті. Пролунав стукіт у двері. Усього два речення та три крапки. Уся суть полягає, звичайно, ж, не в самій історії, а в крапках Хто постукав у двері? Остання людина на землі чи у всесвіті, чи не все одно сиділа в кімнаті на самоті. Вона була дуже незвична, ця кімната. Волтер Фелан був професором антропології в Нанцькому університеті до того, як два дні тому цей навчальний заклад припинив своє існування. Він мав худорляву статуру і м'який характер. Його вигляд не привертав уваги, і він сам добре це знав. Однак зараз його хвилював аж ніяк не зовнішній вигляд він знав, що два дні тому за одну годину все людство було повністю винищено за винятком його та ще однієї жінки, але факт існування жінки жодною мірою не цікавив Волтера Фалена. Жінки в його житті не відігравали жодної ролі з того часу, як півтора роки тому померла Марта. Вона аж ніяк не була гарною дружиною, скоріше навпаки, але він любив її, хоч перебував у неї під каблуком. Йому було всього сорок років зараз і лише тридцять вісім, коли померла Марта. Але з того часу він навіть жодного разу. Не думав про жінок. Його життя наповнили книги. Одні він читав, інші писав. Тепер, після загибелі світу, писати книги не варто було, і йому зоставалося провести залишок свого життя за їх читанням. Звичайно, хороша компанія зараз не завадила б, але він міг цілком обійтися і без неї. Можливо, через якийсь час він і не відмовився б від спілкування з якимось заном, хоча уявити таке було важкувато, їхній спосіб мислення так відрізнявся від його власного, людського, і неможливо було уявити, що вони зможуть знайти тему для розмови. Волтеру здавалося, що зани по інтелекту подібні до мурах. Хоча зовнішньої подібності не спостерігалося. І він також здогадувався, що самі зани дивилися на людський рід подібно до того, як він дивився на звичайних мурах справді, скоєне ними на землі нагадувало розорений людьми мурашник. Зани дали йому багато книг, як тільки він сказав, що не може жити без них. До того ж він зрозумів, що йому судилося провести все життя, що залишилося на самоті, в цій самій кімнаті, все життя, що залишилося або як незвично висловилися Зани назавжди. Навіть витончений розум, а у Занів був саме такий, може мати свої характерні риси. Зани вивчилися земній мові за кілька годин. Але вперто продовжували говорити складами. Однак ми відхилилися від теми Пролунав стукіт у двері. Після цієї фрази немає три крапки, і я хочу заповнити це місце і довести вам, що це зовсім не страшно. Волтер Феланд сказав Увідіть. І двері відчинилися. Це виявився, звичайно ж, лише зан. Що виглядав точнісінько, як інші зани. Якщо і існував спосіб відрізняти їх один від одного, то Волтер ще не знайшов його. Зан був близько чотирьох футів на зріст і не був схожий ні на кого з тих, хто нині живе на землі, і ні на кого з тих, хто жив на ній до приходу занів. Привіт, Джордже! сказав Волтер. Коли він дізнався, що Зани не мають імен, то вирішив називати їх усіх підряд цим ім'ям. І, схоже, Зани не заперечували. «Привіт, Волтере. сказав Зан. Це був ритуал. Стукіт у двері та обмін привітаннями. Волтер чекав. Пункт перший. сказав Зан. Від тепер. Будь, ласка, сиди у своєму кріслі обличчям в інший бік. Я теж так думав, Джордже, озвався Волтер. Ця гола стіна прозора з іншого боку, чи не так? Вона прозора. Я знав це, зітхнув Волтер. Це проста гола стіна, біля якої немає ніяких меблів. І зроблена вона з якогось іншого матеріалу, ніж інші стіни. А якщо я залишуся сидіти спиною до неї, що тоді? Ви вб'єте мене? Я питаю з надією. Ми відберемо у тебе книги. Ти потрапив у саму точку, Джордже. Все правильно. Я дивитимуся в інший бік, коли сяду і почну читати. Скільки ще тварин крім мене у вашому зоопарку? Двісті шістнадцять. Волтер похитав головою. Мало, Джордже. Навіть найгірший земний зоопарк переплюне вас. Я маю на увазі, переплюнув би, якби на землі залишилися занепалі зоопарки. Ви забирали нас випадково? «Випадковий відбір. Так, всі екземпляри було б надто багато, самець і самка. Від сотні видів. Чим же ви її годуєте? Я маю на увазі м'ясоїдних. Ми робимо корм синтетичний. Чудово. А флора. Адже ви ж зібрали і її колекцію, чи не так? Флора не пошкоджена. вібраціями. Вона все ще росте. Тим краще для флори. Ви не настільки жорстоко поставилися до неї, як до фауни. Отже, Джордже, ти почав з пункту першого. Я роблю висновок, що є ще другий пункт. Який він? Сталося щось, чого ми не розуміємо. Двоє інших, живих сплять і не прокидаються. Вони холодні. Це трапляється навіть у самих найкращих зоопарках. Можливо, з ними все гаразд, за винятком того, що вони мертві. Мертві? Це значить зупинитися, але їх ніщо не зупиняло. Кожен з них був на самоті. Вултер пильно подивився на зана. Отже, Джордже. Ви не знаєте, що таке природна смерть? Смерть це коли істота вбита її життя. Зупинено. Волтер Фелан примружився. Скільки тобі років, Джордже? спитав він. Шістнадцять. Ти не знаєш слова. Твоя планета за цей час обходить коло свого Сонця біля семи тисяч разів. Я ще молодий. Волтер тихо свиснув. Ти ще не мовля?» – сказав він, і на кілька секунд замислився. Послухай, Джордже, тобі слід дізнатися дещо про планету, на якій ти перебуваєш. Тут є одна людина, якій начхати звідки ви. Це старець з бородою, косою та пісочним годинником. Ваші вібрації не вбили його. Що він? Собою представляє. Клич його старець із косою, Джордже. Старець смерть. Наші люди та тварини живуть доти, доки дехто. А саме старець смерть не зупиняє їхньої життєдіяльності. Це він зупинив дві істоти. Він зупинить когось ще. Волтер відкрив рота, щоб відповісти, але передумав. Щось у голосі Зана свідчило про те, що якби він мав обличчя, то на ньому з'явився б неспокійний вираз. Якщо до того, що проводити мене до тих тварин, які більше не прокинуться? спитав Волтер. Чи це проти правил? Ходімо, сказав Зан. Це сталося другого дня пополудні. Наступного ранку до Волтера прийшли відразу кілька занів. Вони почали пересувати меблі та перебирати книги. Коли вони закінчили, то взяли його із собою. Він опинився в більш просторій кімнаті, приблизно за сто ярдів від колишньої. На цей раз він теж сидів і чекав. Коли в двері постукали, він уже знав, у чому річ, і встав. Чемно кажучи, увійдіть. Зан відчинив двері і відступив убік. До кімнати зайшла жінка. Волтер трохи вклонився. Волтер Фелан, представився він. Якщо Джордж не сказав вам, як мене звуть, Джордж намагається бути чемним, але поки що не знає всіх правил нашого етикету. Жінка поводилася спокійно. Він із задоволенням відзначив це подумки. Мене звуть Грейс Еванс, містер Фелан, сказала вона. Що це все означає? Навіщо мене привели сюди? Волтер розглядав її, поки вона говорила. Вона була високого зросту, майже як він, і добре складена. На вигляд їй було трохи більше тридцяти років. Приблизно стільки ж, скільки Марті. У ній відчувалася та сама спокійна впевненість, що була у Марти, і завжди йому подобалася. Мені здається, ви вже здогадалися, навіщо вас сюди привели, але давайте обговоримо наше становище, що склалося, сказав він. Ви знаєте, що трапилося з рештою людей? Ви маєте на увазі, що вони. Вбили всіх до одного? Так, присядьте, будь ласка, ви знаєте, як їм це вдалося? Вона сіла в м'яке крісло, що стояло поблизу. Ні, відповіла вона. Не знаю. А хіба це має якесь значення? Не дуже. Але я коротко розповім, що дізнався, після того, як розговорив одного з них і звів докупи. Всі отримані відомості занів небагато, принаймні тут. Я не знаю, наскільки вони числені там, звідки прилетіли, як і де вони живуть, але думаю, що за межами сонячної системи. Ви бачили космічний корабель, яким вони прилетіли? Так, він величезний, мов гора. Бачите. На ньому є якесь обладнання, що випускає щось подібне до вібрації. Так вони називаються своєю мовою, але я думаю, що це швидше нагадує радіохвилі, які знищують все земне життя. Сам корабель захищений від вібрації, я не знаю, чи достатній радіус її дії для того, щоб одразу знищити все живе на планеті, чи вони літали навколо Землі, посилаючи вібраційні хвилі. Вбили вони всіх одночасно і сподіваюсь, безболісно. Єдина причина, через яку ми і ще дві сотні тварин у цьому зоопарку залишилися живими, та, що нас взяли як зразки і помістили всередині корабля. Ви знаєте, що це зоопарк, чи не так? Я я підозрювала це. Фасадні стіни прозорі із зовнішнього боку. Зани дуже завбачливо начинили кожну кімнату всім життєво необхідним істоті, що у ній перебуває. Ці кімнати на зразок цієї, в якій зараз ми з вами, зроблені з пластику, і в них є машина, яка будує одну таку кімнату всього за 10 хвилин. Якби на землі була така машина і така технологія, нестача житла була б повністю ліквідована. І мені здається, що людство, у даному випадку, ми з вами може перестати турбуватися про водневу бомбу та можливість нової війни. Зани вирішили багато наших проблем. Грейс Еванс трохи посміхнулася. Ще один випадок, коли операція пройшла успішно, але пацієнт все ж таки помер. Все сталося незрозумілим чином. Ви пам'ятаєте, як вас полонили? Я ні. Одного вечора я заснула, а прокинулася вже в клітці на борту космічного корабля. Я теж не пам'ятаю, сказав Волтер. Здогадуюся, що спочатку вони використовували хвилі невеликої інтенсивності, лише для того, щоб ми знепритомніли. Потім вони літали навколо землі, підбираючи зразки для свого зоопарку. Більш-менш випадково. Після того як вони зібрали на їхній погляд достатню кількість зразків, і на кораблі вже не залишалося вільного місця, вони включили випромінювання на повну потужність. От і все. І до вчорашнього дня вони так і не знали, що припустилися помилки, переоцінивши наші можливості. Вони думали, що ми безсмертні, як вони самі. Що ми? Їх можна вбити, але їм невідомо, що таке смерть. Було невідомо до вчорашнього дня. Вчора двоє з нас померли. Двоє з О... так. Двоє з нас, тварин у цьому зоопарку. Два види безповоротно втрачені, а за міркуваннями часу занів кожному з представників кожного виду, що збереглися. Залишилося жити всього кілька хвилин. Вони вважали, що земні тварини безсмертні. Ви маєте на увазі, що вони не усвідомлювали, як недовго ми живемо? Правильно, сказав Волтер. Одному з них, зовсім молодому, сім тисяч років, як він мені сказав. Вони, між іншим, двостатеві, але розмножуються, мабуть. Один раз на десять тисяч років або на кшталт того. Коли вони дізналися, наскільки сміховино коротке життя наших тварин, то були вражені до глибини душі, якщо така у них взагалі є. Так чи інакше, але вони вирішили реорганізувати свій зоопарк за парою, а не за одним представником. Вони вважають, що ми довше протягнемо колективно. Ах, так, Грейс Еванс встала злегка почервонівши. «І Якщо ви думаєте, і якщо вони думають, вона попрямувала до дверей. Вона, напевно, закрита, спокійно сказав Волтер Феллан. Але не хвилюйтеся. Можливо, вони й думають про це, але я ніколи. Вам навіть не варто говорити, що ви не вступите у зв'язок зі мною. Навіть якщо я опинюся останньою людиною на землі, це прозвучало б старомодним за цих обставин. Але вони збираються тримати нас під замком удвох у цій маленькій кімнаті. Вона не така вже й маленька. Ми якось влаштуємося. Я можу цілком зручно спати в одному з цих надто набитих крісел, але не думайте, що я повністю погоджуюся з вами, Люба. Якщо відкинути убік всі особисті міркування, то ми надамо найгіршу послугу людському роду, якщо він зникне разом з нами з лиця землі і не буде продовжений хоча б заради показу в зоопарку. Дякую, сказала вона, ледве чутно, і фарба зійшла з її обличчя. В очах ще залишався гнів, але Волтер знав. Що вона сердиться не на нього. Зараз, коли очі її блищали, вона, як йому здавалося, дуже схожа на Марту. Він усміхнувся їй і промовив В іншому випадку вона встала, і в якийсь момент йому навіть здалося, що вона підійде до нього і дасть ляпас, але вона стомлено сіла назад. Якби ви були чоловіком, то подумали про те, як. Ви сказали, що їх можна вбити. У її голосі відчувалася гіркота. Знову, о, так, звісно, я вивчав їх. Вони біса не схожі на нас. Але я думаю, що у них приблизно такий же обмін речовин, такий же тип кровоносної системи і, можливо, така ж система травлення. Думаю, що те, що може вбити когось із нас, уб'є і когось із них. Але ж, ви говорили, ну, звичайно ж, існують певні відмінності, у них немає тієї речовини, яка спричиняє старіння організму у людей, а можливо, у них є якась залоза, якої немає у людей, і яка оновлює клітини, набагато частіше, ніж раз на сім років, як я гадаю, Грейс зовсім забула свій гнів і жадібно засвоювала все те, про що говорив Волтер. Думаю, що так воно й є. Однак, як на мене, вони зовсім не відчувають болю. Він сподівався на такий поворот подій. Чому ви так вважаєте, Люба? спитав Волтер. Я натягла шматок дроту, який знайшла у себе в кімнаті поперек дверей так, щоб хтось із занів упав. Так і сталося, і зан порізав ногу. У нього виступила кров? Так. Але було схоже, що це його ані трохи не стурбувало. Він зовсім не злякався і не поскаржився, лише прибрав дріт. За кілька годин поріз пройшов, точніше, майже пройшов. Я помітила слід і зрозуміла, що це був той самий Зан. Волтер Феланд повільно кивнув головою. Він, звичайно, не розлютився. Вони не знають емоцій. Якби ми вбили одного з них, вони, можливо, навіть не покарали б нас. Вони б стали давати нам їжу через грати і триматися подалі, так само, як люди ставляться до тварини, яка вбила служителя зоопарку. Вони лише стали б стежити за тим, щоб ми не напали ще на когось. Скільки ж їх тут усього? Близько двохсот, сказав Волтер, тут, на цьому самому кораблі, але, безперечно, їх набагато більше там, звідки вони прилетіли. Мені здається, однак що це лише авангард, посланий для того, щоб очистити нашу планету і зробити її безпечною для заселення за нами. Вони вже точно влаштували непоганий, пролунав стукіт у двері. І коли Волтер Фелон промовив Увійдіть. Зан відчинив двері і встав у проході. Привіт, Джордже, сказав Волтер. Привіт, Волтер. Той самий ритуал, той самий зан. Що там у тебе? Ще одна істота заснула, і не прокидається, маленьке. Покрите вовною, зване Горностай. Волтер знизав плечима. Буває, Джордже. Старець смерть. Я ж тобі розповідав про нього. Ще гірше помер один із занів. Сьогодні вранці. Хіба це гірше? глянув на нього Волтер. Ну, Джордже, вам доведеться звикнути до цього, якщо ви маєте намір залишатися тут. Зан нічого не сказав. Він не рухався. Нарешті Волтер промовив Ну, то що ж? Про горностай. Ти радиш те саме? Волтер знизав плечима. Можливо, це не допоможе, але чому б не спробувати? Зан пішов. Волтер чув, як кроки інопланетянина затихли вдалині. Він посміхнувся. Це може спрацювати, Марта, сказав він. Мар? Мене звуть Грейс, містер Фелан. Що може спрацювати? А мене звуть Волтер Грейс. Вам також слід звикнути до цього. Знаєте, Грейс, ви мені дуже нагадуєте мою дружину Марту. Вона померла кілька років тому. Вибачте мене, але що може спрацювати? Про що ви говорили із заном? Ми дізнаємося про це завтра, відповів Волтер. Більше вона не змогла витягти з нього жодного слова. Це був третій день перебування на землі. Наступний день виявився останнім. Було близько полудня. Коли прийшов один із занів. Після звичайного ритуалу привітань він став у дверях. Він виглядав ворожіше, ніж будь коли. Цікаво було б описати його, але слів не вистачить. Ми відлітаємо, сказав він. Наша рада зібралася і прийняла рішення. Помер хтось із вас? «Вчора». «Вечері. Це планета смерті. Волтер кивнув головою. Ви зробили свою справу. Ви залишаєте живими 213 істот, але це все, що залишилося від кількох мільярдів. Не поспішайте повертатися. Що ми можемо зробити для вас? Поспішити. І можете залишити наші двері відчиненими. Але в інших цього робити не треба. Ми самі про них подбаємо. Зан кивнув і пішов. Грейс Еванс схопилася з місця, її очі сяяли. Як? Що? тільки й змогла вимовити вона. Зачекайте, застеріг Волтер. Послухаймо, як вони полетять. Я хочу почути і назавжди запам'ятати цей звук. Звук почувся лише за кілька хвилин, і Волтер Фелан, який тільки зараз усвідомив, в якій напрузі він перебував усі ці дні, плюхнувся в крісло і розслабився. У саду Едема теж була змія Грейс, тихо промовив він. І через неї людство потрапило в біду. Але ця змія врятувала нас. Тим самим згладивши провину своєї попередниці, я маю на увазі партнера змії, яка померла позавчора. Це була гримуча змія. Ви маєте на увазі, що вона вкусила тих двох занів, які померли? Але Волтер кивнув головою. Вони тут розгубилися, як діти у лісі. Коли вони привели мене подивитися на перших тварин, які. Заснули і ніяк не прокинуться, і одна з них виявилася гримучою змією, у мене, Грейс, з'явилася ідея. Я подумав, що, можливо, отруйні тварини є специфічною особливістю землі, і зани про це нічого не знають. І крім того, можливо, обмін речовин у занів настільки схожий на наш, що отрута виявиться для них смертельною. У жодному разі я нічого не втрачав, і обидва припущення виявилися правильними. Як вам удалося змусити їх взяти? Волтер Фелан усміхнувся. Я пояснив їм, що таке кохання. Вони зовсім не знали цього, але були зацікавлені в тому, щоб зберегти особин кожного виду якомога довше, відзняти і записати звуки, що видаються ними. До того як вони загинуть. Я сказав їм, що тварини помруть негайно після втрати партнера, якщо їх не будуть постійно любити і пестити. Я показав їм, як це треба робити на прикладі качки, яка і була другою твариною, яка втратила свого партнера. На щастя, качка виявилася ручною, і я легко притис її до своїх грудей і погладив, показавши їм. Як це робиться. Потім я залишив її разом із гримучою змією під опікою занів. Він підвівся, потягнувся, потім знову сів, влаштувавшись зручніше. Ну що ж, нам доведеться планувати, як жити у всьому цьому світу, сказав він. Нам треба буде випускати тварини з ковчега, а це все треба як слід продумати. Диких травоїдних можна відпустити вже зараз, надавши їм самим вирішувати власну долю, домашніх, краще залишити собі та піклуватися про них, вони нам ще знадобляться. Але м'ясоїдні хижаки так, нам доведеться подумати. Однак я боюсь, що почнеться загальний хаос. Очевидно, доки ми не знайдемо і не запустимо машини. Які вони використовували для їжі. Волтер глянув на неї. І ще рід людський. Нам слід ухвалити рішення щодо цього. Дуже важливе рішення. Її обличчя, як і вчора, знову трохи рожевіло вона сиділа нерухомо в кріслі. Ні, сказала вона. Він вдав, що пропустив її відповідь повз вуха. Це був гарний біологічний вид, незважаючи на те, що майже ніхто з його представників не уцілів. Зараз усе почнеться спочатку, якщо ми, звичайно, зробимо певні зусилля рід людський може на якийсь час відстати у своєму розвитку, поки знову не набере сили, але ми можемо зібрати книги і зберегти основний обсяг знань у недоторканості, принаймні найголовніше. Ми можемо. Він зупинився, коли вона встала і попрямувала до дверей. Так само, подумав він, робила і Марта, коли він залицявся до неї перед одруженням. Подумай, моя люба, і не приймай поспішних рішень, сказав він. Але в будь-якому разі повертайся. Двері зачинилися. Він сидів в очікуванні, продумуючи все, що йому належить зробити, якщо взятися за справу, але поки що він не поспішав братися. Через якийсь час він почув її непевні кроки Грейс поверталася. Він трохи посміхнувся бачите, це не було жахливо. Остання людина на землі сиділа в кімнаті на самоті. Пролунав Стукіт у двері. Фредерік Браун. Стукіт у двері. Переклад та виконання Олександр Кочетков. Дякую друзі за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую пану Олександру за переклад. Та чудове виконання твору. Можливо, і серед вас є бажаючі доєднатися до нашої спільноти Калідору. Пишіть на електронну адресу, і наш канал із задоволенням надасть вам майданчик для публікації. Адже української має бути більше за можливості. Підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank BaйMiaCoFi чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі! На колидоре.